Кто взбаламутил Украину? Западная Украина, которая искренне, что ж там, ну давайте будем честны, они нас не любили никогда. Отже ж, ці українці-бандерівці, чому ми так не любимо росіянців? Давайте згадаємо хоча б два моменти. 1169 рік. Після Довгорукого на Київ іде Боголюбський і знищує та спалює все на своєму шляху. 1914-1915 роки. Тоді, під час російської окупації, окупанти масово вирізають людей, заселяються в їхні квартири, заводять в цьому житлі свиней і не знають, для чого в квартирі туалет. Тому влаштовують стихійні туалети просто у сусідніх кімнатах. І майже через 100 років це саме зробили рашисти в українських містах та селах. І дійсно, чому ми так не любимо росіянців?